Пробіг до Дня Європи, забіг у вишиванках, нічний забіг. Всі ці благодійні акції ініціював Рівний Ранінг Клаб. І ось тепер новий задум про біг Святого Миколая. Однак це спортивне дійство відрізнятиметься від попередніх. Цього разу ми відмовляємося від якихось грошових винагород, від величезних якихось подарунків для переможців та призерів. Ми відмовляємося, так би мовити, від так званої спортивної, великої спортивної складової, коли спортсмени змагаються за медалі, за кубки, за перші місця. Для нас важливо зібрати велику кількість людей, які так весело проведуть час. Та забіг планують влаштовувати не лише для того, щоб відірвати людей від диванів. Учасники мають сплатити 75 гривень внеску. Ці гроші підуть на придбання сенсорної кімнати для центру ранньої допомоги дітям «Ти не сам». Сенсорна кімната для діток, всіх діток, скажімо так, не тільки особливих, це хороша можливість розвинути, інтегруватися в суспільство. Підтримує ідею такої благодійної акції і Дарина Петрушкевич. Маючи дитину з особливими потребами, у власній родині вона, як ніхто, розуміє батьків, які потрапили в таку ж ситуацію. У нас є реабілітаційні центри, нам дають деякі технічні засоби, там візки для таких дітей, деякі не тренажери, там шведську стінку, ще щось. Але дитина, особливо якщо вона важка, в неї важка інвалідність, вона потребує набагато більше всього, ніж може їй дати держава. Вона потребує спеціальних тренажерів, знову ж таки цієї сенсорної кімнати. Тим часом професійні спортсмени радять всім учасникам пробігу вдягатись по погоді. Потрібно вдягатися трошки тепліше, тому що я думаю, що швидкість буде невисока. Потрібно під низ брати якісь тайси, наверх ще одні спортивні, чи костюм, чи штани. І, в принципі, звичайно, пуховиків, шуб, цього всього не потрібно, бо ви просто будете мокрими і ще більше нашкодите собі. Вартість сенсорної кімнати – 21 тисяча гривень. Щоб зібрати кошти, організатори планують залучити до забігу близько 300 учасників. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».